Ну, перша бізнес-ідея – це засоби для обслуговування зброї, яка виникла під час якраз таки перебування мене в армії, тому що, скажімо так, ті матеріали і ресурси, які є, вони зараз трохи недоречні, вони вже віджили якби свої вікові показники, і от якось так. Цей проект втілився, скажімо так, з окопу, і зараз він на забезпечення Збройних сил України. Але це ваша ідея була. Да, це моя була ідея, але я тоді був таким малообізнаним телятком, яке нічого не розуміло в бізнесі. Мені було скільки? 25 років. Ну, досвіду нуль, там будь-чого нуль. Фінансової подушки взагалі з мінусовим коефіцієнтом. Але нічого, якось вийшло. А другий бізнес? Ми знаємо, що ви займаєтеся чимось смачненьким. Другий бізнес – Сегостіна, виробництво крафтового м'яса. Чому такі дуже різноманітні напрямки, кардинально різні? Чия ідея, як взагалі? Слухайте, ну ідея взагалі. Я люблю поїсти, поїсти любить мене. Це мої самі тривалі стосунки там протягом 31 року відбуваються. Ну, скажімо так, раніше не було там в загальному доступі, да, там чогось там домашнього такого. І люди, ну, тобто, не було в магазинах, люди виготовляли самі. І я там пам'ятаю 90-ті, там ти приїжджаєш в село, вони там колять свиню, потім там привозять спеціально обучених. У нас родичка одна була, яка там займалася копченням цього всього. І от бабуся мені там постійно розповідала історію, що мій прапрадідусь, він був також учасником Першої світової війни, в нього там були поранення, контузії, і він започаткував там отакий от бізнес, плюс в нього там були пасіка, ще щось, але прийшли москалі зі своїм Радянським Союзом, прадіда розкуркули і взагалі там лишили ні з чим. І якось роки два, мабуть, воно мені отак от мількало, там то, що бабуся там в дитинстві розповідала. Думаю, типу, а why not? Ну, ти вже якось доріс, в тебе є досвід. Ну, Це типу, вже другий бізнес після да. першого. Ви його започаткували Да. після. Ну, типу, візьми, попробуй. Ну, попробували, вийшло. Скільки у вас налічується персоналу, так, людей, які працюють? Зараз скоротилося, тому що декілька хлопців пішли на фронт. Ну, в загальному 5 чоловік в штаті Ви залишилось. працюєте тільки в Вінниці, чи це по Ну, от. крафтове, тобто, ну, це тільки місцево? Ні, звісно. Ми зробили так, що умовно ми скоптили. Ніч провітрили, запакували і наступний день воно витримувача. Глядач запитує, чи державні замовлення вам пропонували, можливо, по першому бізнесу навіть. Ну да, ми офіційно забезпечуємо певні підрозділи Збройних сил України Це вже рівень. з 2019 року. Як будете розширятися? Від пропорційності потреби. Ну, потреба є вже сформована, але. Ну, ви бачите так, якби ріст цього бізнесу, Да. як куди рухатися далі? Чи будете відкривати ще щось? Ну, слухайте, якщо мені щось сподобається, там, ну, чому не попробувати? Варто завжди щось спробувати, щось нове, щось. Не бачу взагалі сенсу сидіти на місці.